Новий спалах холери у Ємені. За даними ООН, за останні два тижні кількість хворих стрімко зросла. Відтак, від квітня на холеру вже захворіли там понад 600 тисяч жителів, понад 2 тисячі померли. В ООН епідемію назвали техногенною. У Ємені вже два роки триває збройний конфлікт між повстанцями, хуситами та урядовими силами. У деяких містах повністю зруйновано інфраструктуру. Внаслідок цього понад 15,5 мільйонів жителів країни живуть в антисанітарних умовах. Зокрема, не мають доступу до чистої питної води.